мої вітання в ефірі 12-го каналу «Новини». В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події в Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Луцьк висловив свою позицію щодо російської церкви. В Торійську з суперечками вирішували долю УПЦМП. Луцькі волонтери придбали особливу автівку для військових. Розпочну із чудового відео. Десантники філіграно знищили ворожу вантажівку «Урал» та бойову машину піхоти. Вогневе ураження окупантам завдали на Луганщині. А вчора наші захисники знищили 640 окупантів. Росія вже втратила понад 188 тисяч своїх солдатів у війні проти України. На Росії не перестає палати. Пожежа, яка трапилася цієї ночі в Свердловському районі, просто шокує. Майже повністю згоріло селище Сосьва. За повідомленнями російських ЗМІ, згоріли 110 будівель, 108 із них – це будинки людей. Під час гасіння і розбору завалів виявили одного загиблого. На жаль, пошкоджені будинки людей і на Дніпропетровщині, бо росіяни продовжують бити по області із важкої артилерії. У Марганці поранені дві жінки 64 і 77 років. У Нікополі обійшлося без постраждалих, однак пошкоджене приватне підприємство, багатоквартирний будинок, магазин та автівки. Окупанти 75 разів обстріляли Херсонщину. Випустили майже 400 снарядів із різного озброєння. Наразі відомо, що одна людина поранена. Дуже гучною була ніч у Запорізькій області. Росіяни завдали 67 ударів по мирних громадах. На щастя, люди вціліли. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці на Донеччині. Пошкоджено житловий будинок та адмінбудівлю. Без зупину окупанти гатили по інших населених пунктах області. Інформації про поранених немає. Особлива машина для фронту. Луцькі волонтери придбали ще одну автівку для військових. Гроші на техніку, а це понад 100 тисяч гривень, зібрали на благодійному футбольному турнірі. Його у лютому цього року організовував гіпермаркет «Там-там». Кому саме відправлять автівку та в чому її особливість, розкаже Дмитро Супронюк. Розкажіть, що бойова машина не тільки з озброєння по плечах. З камуфляжем та місцем для боєкомплекту. Саме такий вигляд має фронтовий водовоз. Його купили на прохання командира 7-го окремого батальйону «Арей». Коштувала особлива автівка 4 тисячі доларів. Волонтер Руслан Роговський розповідає, як саме вирішили збирати на неї гроші. Ідея це була Віті Кульбочинську, Васі, Олега, от Саша. Да, вони сказали, Руслан, давай на твій батальйон, де ти їздиш, зробимо під твій батальйон футбольний матч. І зберемо кошти, донатимо на авто, як вони говорили. Да? От так у нас ідея і все явилася. Благодійний футбольний турнір у лютому цього року організував гіпермаркет «Там-там». На ньому зібрали понад 100 тисяч гривень. Директор гіпермаркету Віктор Кульбачинський розповідає, залучили до ініціативи відомих волинських футболістів. Це ж запросили 5 команд. Дякую футболістам Олегу Василюсочку, Олегу Герасимюку. Приїхали зірки футболу. Дійсно зробили такий хороший футбольний турнір. І діток підтягнули, і дітки поіграли, подарунки. Саме головне, кожен, щоб проявив свою частку того, що в нас в країні йде війна. Організацію футбольного турніру підтримала місцева влада. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад говорить, хоч водовоз безпосередньо не бере участі в бойових діях, його роль не варто применшувати. По позиціях дуже важливо розвести воду. Не завжди там за день-два вони виходять з позицій для ротації, а інколи залишаються на досить довгий період. І зрештою, маючи великий об'єм води, можна зразу кілька позицій закрити і так постійно підвозити воду, не гратися з пляшками і потім не засмічувати навіть екологію. Батальйон «Арей», якому передадуть автівку, нині просувається до Мар'їнки, що на Донеччині. За час повномасштабної війни бійці підрозділу нищили ворога й утримували позиції на Херсонському та Криворізькому напрямках. А свій бойовий шлях батальйон почав з Вознесенська Миколаївської області. Руслан Роговський каже, це місто зіграло важливу роль в обороні України. Тому що якщо Вознесенськ би Раша пройшла би, то була б відкрита дорога прямо на Одесу і Миколаїв. Вони Вознесенськ, по суті, затримали там русських, дали бій, що кажуть, пулемети червоні були. В
прифронтовий водовоз поїде до наших захисників вже завтра. Окрім автівки, військовим передадуть і саперний костюм, аби безпечно розміновувати українські території. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Алкоголь військовим зась. Таке рішення прийняли у Самарівській сільській раді на Ковальщині. Продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв заборонили бійцям ЗСУ, Нацгвардії, правоохоронцям, тероборонівцям та усім, хто має зовнішні ознаки належності до силових структур. Ухвалили рішення вчора, 25 квітня, і після публікації воно набуло чинності. Сьогодні в Україні День пам'яті – роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. У ніч на 26 квітня, 37 років тому, на 4-му енергоблоці сталося два вибухи, що повністю зруйнували реактор. Почалася пожежа, внаслідок якої в повітрі з'явилися викиди радіоактивних речовин. Це призвело до десятків загиблих і постраждалих. Україна та світ заплатили високу ціну за ліквідацію наслідків катастрофи, яка триває і донині. Серед ліквідаторів трагедії було чимало волинян. Всіх, що приймали, що дійсно були ліквідати, було 3,5 тисячі. З них зараз сталося 1200, 1251 чоловік. Частина взагалі могла б більше жити, вони раніше ще помирали, тому що так. А ті теж наслідки опровіння вони покажуться і потім, і щитовидкою, і раком. Як не є, захворювання раком збільшилися, і особливо ті райони, де в нас Поліські райони є. Нині навколо станції 30-кілометрова зона відчуження. Втім, ще одна загроза виникла там вже у незалежній Україні, коли на цю територію зайшли російські окупанти. Минуло більше року з моменту звільнення цієї території. Наукові та безпекові підприємства в зоні ЧАЕС уже повернулися до нормального режиму роботи. Луцьк проситиме президента і Верховну Раду заборони російської церкви в Україні. Депутати міської ради погодили проведення інвентаризації земельних ділянок та споруд на території громади, що перебувають у користуванні Української православної церкви Московського патріархату. Послухаймо, хто і що на сесії сказав про діяльність УПЦ. На території громади продовжують діяти близько 40 парафій, що підпорядковані Москві, що спонсорують знищення української нації. Якщо ви щиро вірите в Бога, то маєте розуміти, що віра – це про любов, а не про вбивство. А коли вбивають ваших близьких людей, і їх тіла чи не щодня привозять з поля бою, щоб поховати, треба голосно говорити, хто ворог. Така структура, як Українська православна церква Московського патріархату, має просто зникнути з території України, як структура ФСБ, як структура колаборантів, як структура, яка здійснює на протязі багатьох років в Україні одну місію – це насадження руського міра, російського імперіалізму. Чого вартий факт, коли одного священика нещодавно, 21 квітня, Московського патріархату обміняли на 28 наших українських захисників? Скільки можна ходити до тих храмів? Скільки вже можна бачити тих фактів, коли при обшуках Служби безпеки України було виявлені і паспорти, і різна агітація, все, що має нахил до Кремля, до Росії? На сьогодні це питання навіть не стільки віросповідання, скільки питання національної безпеки. І Луцька міська рада просто зобов'язана висловити з цього питання свою позицію. 36 із 36 депутатів Луцької міської ради підтримали проєкт рішення. На наступній сесії депутати, ймовірно, розглядатимуть питання про розірвання із громадами УПЦ МП земельних відносин. Ще одна громада Волині вирішила припинити права земельного користування для храмів Московського патріархату на території громади. Відповідне звернення розглядали на сесії Турійської селищної ради. Зазначу, що аналогічні рішення минулого тижня одноголосно ухвалили обранці Володимирської та Нововолинської громад. А от у Турійську мирним шляхом проголосувати не вдалося. Як приймали рішення чи ухвалили – далі у сюжеті. Я думаю, що дасть Бог, і скоро всі ми разом будемо молитися в одній церкві. Аби це якнайшвидше стало реальністю, депутат Турійської громади Андрій Полячук на розгляд своїх колег подав звернення – припинити права земельного користування для храмів Московського патріархату на території громади. В зв'язку з подіями, які відбувалися і в Хмельницькому,
і в Києво-Печерській лаврі. І взагалі ми знаємо купу величезну історій, де священники УПЦ, так званого, переходили або на сторону москалів, або десь всіляко їм допомагали. Питання про прощання із московським патріархатом не залишає байдужим багатьох. На позачерговій сесії у Торійську збираються не лише депутати, а й місцеві жителі і навіть військовослужбовці. Один із дуже головних факторів то, що у нас зараз на Україні йде війна, це являється підтримка московського патріархату. Ще раніше депутати Волиньради прийняли рішення про заборону Української православної церкви московського патріархату на території області. Щоправда, юридичної сили воно не має. Тож долю церков почали визначати у місцевих радах. Голова Торійської громади каже, причини, що змушують приймати такі рішення, є. Агітація у церквах УПЦ, агітація антиукраїнська. Другий посил – це відмова відспівувати загиблих воїнів ЗСУ. І третій посил – це побиття військовослужбовців у деяких церквах нашої держави. Щоправда, в Торійській громаді, каже, таких випадків не було, а отже і потреби розривати зв'язки із УПЦМП немає. Ставлюсь із шаною до всіх організацій релігійних, зокрема до православних, бо сам православний, і не бачу між ними різниці, і не хотів би, щоб між ними була ворожнеча. Не ворожнеча, але активні суперечки щодо церкви виникають у залі засідань. Вирішити їх мають голосуванням депутатів. Щоправда, сесію Олексій Безсмертний проводити відмовляється. Я сесії не відкривав, тому сесію проведе обраний вами депутат. На жаль, таке своє рішення голова громади не коментує. Одне запитання. А чому ви не хочете коментувати? Це ж важливе зараз питання по всій території. Важливе, а можливо, і доленосне рішення депутати Торійської громади відкладати не хочуть. Скільки спалено тих сіл, скільки місць зруйновано, знищено. Розумієте, скільки ще треба зробити цієї біди, щоб наші люди зрозуміли, що ніякої московської цієї церкви патріархату не може бути. Після невеликої перерви обирають нового головуючого, а суперечки у залі не вщухають. Прихожани Української православної церкви озвучують вже звичні наративи. Хочу до всіх абсолютно довести, що в нас на Торійщині жодної церкви нема МП. А яке коріння у вас взагалі, походження православ'я? І ще забула основне сказати, що молимось ми на старослов'янській мові. Старослов'янською і, мовляв, не Кирило, а за усіх захисників, що нині борються із ворогом на фронті. Та для військовослужбовців, які ще минулого тижня на передовій тримали зброю в руках, це не аргумент. Московської церкви, кажуть, в Україні бути не має. Ми зря ходили на фронт. Жителі громади, що прийшли відстоювати УПЦМП, кажуть, на війні і їхні діти та брати, які боролися і борються за майбутнє України. Мовляв, віра і церква не мають значення. Серед прихожан і нашої церкви є не одна одіозна фігура, є багато. Але є в нас служба безпеки, є державні установи, які мають цим займатися. Хай відкривають справи, хай доводять справи до кінця, хай сажають, ми тільки так. Суперечок не витримує один із депутатів. Та голосуванню так і бути. На позачерговій сесії присутні 14 із 24 депутатів, які визначать долю церков УПЦ в громаді. Щоправда, таке рішення, попереджає керівниця земельного відділу селищної ради, не є законним. Ваше бажання не є підставою для припинення постійного користування земельними ділянками. Попри це, 12 обранців громади за те, аби припинити право земельного користування для храмів УПЦМП на території Торійської громади. Двоє від голосування утрималися. Попри те, що більшість присутніх за, для кворуму цього замало, а отже... Рішення не прийнято. Втім, звернення подадуть і на чергову сесію. Туди, сподіваються, прийдуть вже більше депутатів. Якщо ж тоді рішення про розірвання договорів із храмами УПЦМП приймуть, то його законність готові доводити у суді. В Україні має бути українська мова, українська віра і українська правда. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. В області зафіксували перший цього року випадок ботулізму. Скільки коштують природні ресурси Волині? Які смаколики можна приготувати із черствої паски? На Волині зафіксували перший у цьому році випадок ботулізму. Захворів 45-річний мешканець Камінь-Каширського району. Увечері йому різко стало погано, почало двоїтися в очах та стало важко ковтати. Перед цим він їв консервовані гриби домашнього приготування. Чоловіка госпіталізували в обласну інфекційну лікарню, де йому діагностували харчовий ботулізм. У медичному закладі хворий провів майже 2 тижні. Кілька днів тому його виписали. Стан здоров'я задовільний. Як повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб, торік на Волині ботулізм підхопили 8 людей. Корисних копалин на 46 мільярдів доларів. Ось стільки природні ресурси Волині оцінив журнал Forbes. Держава ж востаннє розраховувала вартість корисних копалин ще на початку 2005 року. Тоді загалом по всій території країни їх нарахували на майже 10 трильйонів доларів. Нині ж ця сума зросла. За даними Forbes, всі природні ресурси України тепер вартують 14 трильйонів і 800 мільярдів доларів. До слова, понад 70% загальної суми припадають лише на 3 області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. Що робити із пасками, якщо їх ще багато, але їсти в суху вже не хочеться? А якщо в великодній хліб ще й зачерствів? Не викинеш же. Традиційно наші господині випікають стільки пасхальної здоби, що за кілька святкових днів її з'їсти нереально. Втім, можна дати паскам друге життя. Нові рецепти ми шукали із шеф-кухарем із Лукач, тож далі у сюжеті. Святковий великодній тиждень вже позаду, а от пасок, переконана, в кожній домівці залишається ще чимало. Так от, що з ними робити, якщо вам вже набридло їх їсти просто, ми зараз покажемо. Добрий день. Володимир Юрін – шеф-кухар селища Лукачі і вже не вперше герой нашого сюжету. Напередодні Нового року ми шукали заміну олів'є. І так народився салат «Кров бульбаша». Тепер із пасками спробуємо приготувати щось оригінальніше, аніж звикла усім булка обсмажена в яйці. Спробуємо зробити щось нове. Нове – це буде… Ну, для мене це буде нове, тому що з паски я ще такого не робив, але я думаю, що воно дуже буде досить цікаво. Ми зробимо такий сніданок, називається він крок мадам або крок місьє. Отож, почнемо. Отож, наш основний інгредієнт – паска. Втім, окрім неї, нам знадобляться ще деякі продукти, які знайдуться чи не в кожному холодильнику. Це яйця, молоко або вершки, гірчиця, м'ясо, бажано копчене, і сир. Отож. Беремо цей шматочок пасочки і нарізаємо. Тобто, ну, цей шмат ми, цей розріз ми розділимо навпіл. Нарізайте товщиною десь до 1,5-2 см. Більше не потрібно. І тим часом яйця збовтуємо із молоком або вершками. У цій суміші ми будемо обжарювати тости – основу нашої майбутньої страви. Ретельного вимочування суміші борошна і яєць в суміші яєць і вершків. Ну і фактично молока. Масло масляне. Маслянішого вже більш не знайдеш, ще й солодке. Втім, солодку випічку ми чудово поєднаємо із не дуже солодкими інгредієнтами. Отож, наші тости готові. Тепер ми посмажимо одне яєчко, зробимо глазунью. І це в нас буде вершина айсберга. Поки смажиться яєчня, я складу тости. Передусім намазуємо їх діджонською гірчицею. На неї викладаємо м'ясо. Все, складаю. І все? Так. Фінальним кроком у приготуванні нашої страви буде сирний соус. А робитимемо його всього із 2 інгредієнтів. І вершки сир. І вершки сир. Так, ну це плавлений вже сир. Це самий простий спосіб. Готуємо соус на маленькому вогні, аби сир розплавився, а вершки не випарувались. Солити ми його не будемо, бо сир солений. А так, поперчимо. Майте зелень, зелень, будь ласочка. А тепер залишається лише усе зібрати докупи. У тарілку ми викладаємо наш тост, на нього яєшню. Ну і все це вінчаємо соусом. А
Довгоочікуваний момент. Куштуємо. Мені дуже сподобалось, тому що я не очікувала, що з солоденької такої пасочки, яку ми звикли там з чайком чи в яйці максимум обжарювати, вийде така насичена страва, яка поєднує і кислинку, і солодинку, і солоне, і гірчичку. Я надіюсь, що і вам, телеглядачі, це сподобається. Робіть, їжте смачно. І не переводьте продукти. До слова, значна перевага цієї страви не лише зекономлені продукти, а й час. Адже приготування займає не більше 20 хвилин. Тож смачної вам Паски. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал. Стародавня знахідка. На місці археологічних розкопок у Володимирі знайшли перстень печатку, який носили впливові шляхтичі орієнтовно у 13 столітті. Про це повідомив науковий співробітник охоронної археологічної служби України Віктор Баюк. Перстень уже назвали знахідкою рівня княжої столиці. На ньому зображений стилізований герб, який використовували як печатку для документів. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться традиційно у вечірньому випуску новин. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новини 12», аби про усе дізнаватися першими, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А якщо ж хочете чути більше хороших новин про успіхи ЗСУ, донатьте на нашу армію. Так наша перемога буде ще ближчою. До зустрічей!